Далі говоримо ми про роботу Верховної Ради і не тільки. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський з нами на зв'язку. Пане Федоре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Для початку запитаюся про скасування засідання цього пленарного тижня. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано і чи варто це якимось чином зв'язувати з законом про мобілізацію? Я так розумію, що поки ще масив оцих тисячі цих правок сам комітет розглядає. Ну, безперечно, це не пов'язано жодного зв'язку з тим, що комітет в процесі розгляду законодавчих пропозицій і поправок до закону, який удосконалює законодавство про мобілізаційну підготовку і військову службу, немає. Більше того, на цьому тижні пленарному, де мали бути пленарні засідання, і не планувалося, і навіть не обговорилося можливість гіпотетична розгляду цього законопроекту, тому що дійсно 4 злишком тисяч законодавчих пропозицій передбачають дуже ретельну роботу комітету. І комітет вже на минулому тижні таку, скажімо, блокову роботу провів. Сьогодні ми розпочинаємо вже конкретно розгляд кожної законодавчої поправки. І я думаю, десь на кінець дня ми зможемо спрогнозувати, які часові проміжки можуть бути орієнтованими для того, щоб комітет ухвалив цей свій висновок і вніс законопроект на розгляд залу. А скасування пленарних засідань пов'язано з дуже важливими заходами, які здійснюються в рамках парламентського контролю народними депутатами, які сьогодні, завтра будуть ці завдання, ці функції виконувати. А що це таке буде? Це, зокрема, ці перевірки в близько лінії фронту, якихось укріплень, чи це не пов'язані речі теж? Ну, скажімо так, це комплекс завдань, які різні групи народних депутатів будуть виконувати, але з точки зору забезпечення безпеки я би не хотів вдаватися в деталі. Я зрозумів. Ну, будемо чекати тоді новин уже. Якщо говорити про прогнози, встигнете зробити, розглянути всі ці правки комітетом впродовж принаймні березня? Чи тут важко сказати? Взагалі, як це відбуватиметься? Тобто це ж реально треба всі 4,5 тисячі правок кожну розглянути, чи якось уже їх структурували, там хоча б якимись пакетами розглядати? Тому що це дуже багато роботи. Ну, в комітеті ж не сотні депутатів. Абсолютно правильно, це рекордна кількість законодавчих поправок, які надійшли до того закону, в якому головним комітетом визначено комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Більше того, за час повномасштабного вторгнення наш комітет є одним з таких ключових, можна сказати, тому що всі законопроекти, які стосуються удосконалення питань безпеки, оборони, соціального захисту військовослужбовців, медичного забезпечення і так далі, тобто все, що пов'язано з сектором безпеки і оборони, розглядає саме наш комітет. І завдяки консолідації зусиль усіх політичних сил, які представлені в парламенті, все відбувалося дуже швидко, з мінімальною кількістю законодавчих поправок. Тут ми маємо більше 4 тисячі, майже 200. Це пов'язано, на мій погляд, з надмірною політизацією процесу прийняття ухвалення розгляду цього законопроекту. Але комітет на минулому тижні дуже плідно попрацював. Ми згрупували всі законодавчі поправки, які надійшли в 16 блоків, пройшли 15 із 16 блоків у відкритому режимі, тому що один буде розглядатися в закритому режимі, який носить інформацію з обмеженим доступом для того, щоб ухвалити рішення. І завдяки тому, що ми ці законодавчі поправки вже розглянули, блоки 16, то робота, я сподіваюся, вона буде достатньо інтенсивною, оскільки однотипові правки, їх може бути сотні, вони будуть розглядатися вже за одним фактично знаменником, до якого ми дійшли в процесі роботи на минулому тижні. Тому я не думаю, що це займе надто багато часу, але спрогнозувати більш-менш чіткі орієнтири, як я вже сказав, ми зможемо за результатами розгляду сьогоднішнього, і роботи нашого комітету. Я прогнозую, від 1 до 2 тижнів щоденної роботи комітету на це має піти. Добре. А скажіть, будь ласка, чи озвучуєте ви вже, власне, ті рішення, які є ухваленими, тобто там, де є консенсус. Наприклад, я бачу, що ваш колега Єгор Черній повідомляв про те, що поки не зрозуміло, як карати ухилянтів. Тобто є там 3 варіанти, серед яких один із, який мене трохи здивував, це заборона виїзду за кордон. А, ну, кордон і так закритий, в принципі, чи це ж якийсь інший механізм. Тобто що відомо зараз уже?
Ну, зараз сказати, що є вже якийсь консенсус, достатньо передчасно, навіть не тому, що ми на рівні комітету не прийшли до такого консенсусу, а тому, що остаточне рішення буде прийматися в залі під час голосування, і будь-який народний депутат, який вніс законодавчу поправку, може поставити її або на підтвердження, або на врахування, і відповідно фінальний варіант законопроекту може зазнати суттєвих змін. Але дійсно ми дійшли певних консенсуальних рішень, причому підтриманих всіма політичними силами. Це питання, пов'язані з обмеженням конституційних прав і свобод, які пропонували автори законопроекту, ми відмовилися від тих, скажімо, обмежень, які, скажімо, сумнівно відповідають Конституції України, мають правову невизначеність або просто порушують норми міжнародного права, які Україна взяла на себе зобов'язання виконувати. Що стосується загалом таких деталей, то дійсно по питаннях остаточного рішення щодо мір негативного впливу на тих, хто не виконує свій конституційний обов'язок, ми будемо дискутувати, розглядати. Але відповідальність – це не сфера нашого комітету, не сфера повноважень. Це буде вже сфера діяльності, відповідно, правоохоронного комітету, комітету з правової політики. Ми розглядаємо виключно питання, пов'язані з моделями, за що можна, за що не можна буде притягати до відповідальності тих, хто не виконує вимоги закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію чи військовий обов'язок, військову службу. А з військово-лікарськими комісіями якісь зміни пропонуються, чи це все-таки теж не до цього документу? Бо, скажімо, я бачу зараз ситуацію в Києві, коли дали розпорядження перевірити всі ці ВЛК, тому що є питання. Я, правда, не названо причина, але тут можна пропускати дві основних, як на мене. Перша – це проблеми для самих військовослужбовців, які проходять всі ці військово-лікарські комісії, тому що є чимало випадків, коли за першим разом не можна там якісь певні причини встановити, за другим разом і ходіння по колу, а інше – це можливі підробки, власне, статусів, там, інвалідності і всього іншого. Ну, робота, власне, військово-лікарської комісії – це не предмет регулювання цього законопроекту, тому це питання ми детально точно обговорювати не будемо. І більше того, після рішення Ради національної безпеки і оборони, після внесення змін до законодавства, які мали полегшити, цифровізувати процес проходження військово-лікарських комісій і уникнути бюрократії, все решта вже регулюється на рівні підзаконних нормативно-правових актів. Проблеми дійсно є, і то, що ви сказали, що так зване ходіння по колу, до мене особисто мої друзі, які отримали поранення і отримали фактично статус особи з інвалідністю під час бойових дій, звертаються і говорять, що ми проходили спочатку військово-лікарську комісію в місті Дніпро, потім нас направили в Київ, і знову ті самі питання, ті самі документи, ті самі лікарі. Це, звичайно, треба спрощувати і не змушувати людей, які є фактично учасниками бойових дій, які відстоюють наш територіальний суверенітет, територіальну цілість, ходити і стикатися з якимись бюрократичними перепонами. Але я ще раз підкреслю, що на рівні закону ми максимально спростили всі процедури. Якщо є якісь проблеми, ми на них безперечно як члени комітету реагуємо і в особистому, в індивідуальному порядку, і шляхом розгляду цих питань на комітеті. Але що стосується військово-лікарських комісій, то тут є ключове питання, яке вже пов'язане з законопроектом, який ми розглядаємо. А саме, немає відповідно до нового закону, не буде в нас обмежено придатних, будуть визнані люди або придатними до військової служби, або непридатними. І в зв'язку з цим необхідно буде, щоб військово-лікарські комісії визнали остаточний вердикт для цих питань. І ми це питання, безперечно, будемо вирішувати на рівні цього законопроекту. Добре. Тут ще питання, знаєте, щоб не було ніякого рознарядки, вибачте за це слово, згори. Пояснюю, що маю на увазі. От слідство інфо зробили чудове розслідування про те, як один з військовослужбовців проходив цю військову комісію, аби встановити в тяжкість поранення, там демобілізуватися, все інше. І от йому сказали таку фразу: за першим разом ніхто не проходить цю процедуру в нашій комісії. От до чого я веду? Щоб треба ще зрозуміти, чи це якась централізована вказівка, чи це просто казус виконавця. Але тут, мабуть, питання не до вас все-таки, тут все більше. Я переконаний на 99% жодних централізованих вказівок щодо саме таких дій немає, бути не може, оскільки і Міністерство оборони, і Комітет Верховної Ради, і Міністерство охорони здоров'я, тобто всі суб'єкти, які беруть в цьому участь, вони зацікавлені, щоб мінімізувати якісь бюрократичні процедури для наших захисників, які отримали поранення, які проходять цю військову лікарську комісію. Тому тут точно
я думаю, це ексцес виконавця, як говорять юристи. Восьмеро тих, хто працює, забезпечують одну людину, яка воює. Бронювання військовозобов'язаних уряд планує удосконалити. Поки я не можу розібратися, про що йдеться, чи просто дадуть можливість ще іншим підприємствам бронювати своїх працівників, чи все-таки йде мова про, і залишать тих, які є, чи все-таки йде мова про кардинальну зміну цих правил бронювання. Можливо, вам відомо, що зараз готується, як це виглядатиме? Ну, у нас йде дійсно така синхронна робота комітету нашого, який розглядає законодавчі пропозиції, поправки стосовно механізмів бронювання. І це питання ми обговорювали декілька разів під час засідань комітету з представниками і Міністерства оборони, і Міністерства економіки, і з головою комітету з економічної політики паном Наталухою. Тому ці питання, я думаю, на рівні комітету будуть визначені за підсумками розгляду вже законодавчих поправок у вигляді певної матриці, на яку вже потім будуть нанизуватися підзаконні нормативно-правові акти. Але критерії зрозумілі – це державні службовці, які забезпечують функціонування держави, органів місцевого самоврядування категорії А 100%, категорія БВ – це до 50% військовозобов'язаних, поліцейські, ми дійшли згоди, до речі, на засіданні комітету був голова Національної поліції пан Клименко, пан Виговський, ми з ним узгодили повністю питання, що 100% поліцейських будуть заброньовані. При цьому і так поліцейські беруть участь і в бригаді «Лють», і в складі Сил безпеки і оборони участь в бойових діях, тому тут питань жодних немає. А решта це буде стосуватися тих підприємств, установ, які є критично важливими для функціонування економіки, для забезпечення життєдіяльності громадян, для надання відповідних послуг. І тут ми визначаємо саме критерії, яка кількість таких, які критерії, і в чому саме економічна соціальна цінність цих підприємств. А Кабінет Міністрів України на рівні підзаконного регулювання вже буде удосконалювати і буде чітко виписувати. Але точно на комітеті ми розглядали питання, пов'язане з економічними, скажімо так, стимулами, що там хто отримує високу зарплату, той не може бути заброньований, хто отримує менше, той не може бути заброньований. Тут, ну, я не думаю, що ми дійдемо такого консенсусу, що ця норма буде мати право на існування, тому що має бути також забезпечена соціальна справедливість і не може бути розмежування громадян в залежності від матеріального статку, доходу тощо. Та, воно питання дискутивне, тому що з іншого боку армію треба забезпечувати, але з другого боку воно якось так виходить, що бідніший той воює. Ну, побачимо. Це ми все цього точно не допустимо. Добре, система оберіг працює, чи реєстр оберіг, даруйте, ви мене виправите, як правильно називати. Прикордонники можуть перевіряти за цією системою, яка була створена реєстром, чи не підробляють документи ті чоловіки, які намагаються виїхати за кордон. Це вже офіційно підтвердили в Міністерстві оборони. По-перше, що це за реєстр? Це реєстр військовозобов'язаних, чи це треба розділяти ці два списки, умовно кажучи? Як він зараз допомагає працювати різним структурам? Ну, це система, яка діє в складі Міністерства оборони, яка має комунікуватися з іншими електронними реєстрами, які існують в державі, і які мають забезпечити облік військовозобов'язаних і відповідно розуміти, чи має чи не має право людина на виїзд за кордон. То, що ви говорите, цим реєстром можуть користуватися представники Державної прикордонної служби. Але загалом ми фактично з 2019 року спільно з Міністерством оборони, з усіма керівниками Міністерства оборони, з усіма міністрами і заступниками, і на рівні департаментів ведемо діяльність, щоб максимально цифровізувати і процедуру обліку військовозобов'язаних, і процедуру матеріального забезпечення, ресурсного забезпечення. Тому ці процеси йдуть, системи ще не працюють настільки добре, як би цього хотілося, але є відкриті системи, про яку ви зараз згадали, є системи з певними режимами доступу, там ДСКшні чи таємні, які вже стосуються більш сенситивної інформації про військовозобов'язаних. В цілому ми зараз робимо максимально швидко, намагаємося зробити, щоб ці всі реєстри працювали і забезпечували ефективне функціонування сектору безпеки і оборони. А в електронний кабінет військовозобов'язаного, це він на базі цього реєстру оберіг буде, чи це інше? Розділяємо тут. Ну, дивіться, я би зараз, давайте ми
дійдемо до моменту, коли приймемо відповідні законопроекти, далі нехай вже Міністерство цифрової трансформації, заступник міністра оборони з питань цифрової трансформації спільно зроблять з тими суб'єктами, які забезпечують функціонування цих електронних реєстрів, їх адаптацію тощо. А електронний кабінет, те, що вже мої колеги говорили, я говорив неодноразово, на комітеті консенсусно досягнуто рішення, що це буде право, а не обов'язок. Це право буде дозволяти багатьом громадянам, які можуть дистанційно оновити свої персональні дані, оновити свою інформацію про військово-облікові документи. І це, я думаю, дійсно такий позитивний момент. Але обов'язку всіх зареєструвати електронний кабінет і жодного оповіщення через електронний кабінет в примусовому порядку немає і не буде. Поки. Пане Федоре, воно якось виглядає, що комітет трохи зм'якшив, м'яко кажучи, той документ, який надіслали з уряду. Ну, не трохи. Комітет суттєво цей комітет документ зм'якчив, як ви говорите, тому що всі народні депутати України і члени нашого комітету, і інших комітетів, вони отримали, ну, напевно, тисячі звернень від громадян, і в результаті опрацювання, ну, особисто я отримав більше тисячі точно електронних листів, які можна згрупувати на групи по там питанню можливої мобілізації, відстрочки від призову за мобілізацію тих, хто навчається у вищих навчальних закладах, в наукових установах. Це перше. Друге, це стосується права на відстрочку від призову осіб, які мають статус особи з інвалідністю, і тих, хто за ними доглядає. І третє, це обмеження конституційних прав і свобод. І якраз на ці всі моменти ми звертали увагу, звичайно, і представники всіх політичних сил, представлених в нашому комітеті, дійшли тих знаменників, про які я говорив на початку нашого спілкування. І, звичайно, ми пом'якшили. Але я думаю, знаєте, все одно процеси цифровізації, вони будуть поступово набирати обертів, і громадяни самі зрозуміють, що їм краще дистанційно, без бюрократичних черг зареєструватися як військовозобов'язаний в електронному кабінеті і мати можливість оперативно реагувати. А те, що після нашої перемоги, після завершення війни, ми повинні будемо формувати систему загальної військової підготовки всіх громадян України, в цьому сумнів немає, і відповідні електронні комунікації, вони суттєво полегшать ці процедури. Буквально кілька речень. Хочу вашу думку про іншу галузь зовсім почути. Комітет з питань гуманітарної та інформполітики рекомендує Верховній Раді підтримати в другому читанні і в цілому законопроект, який забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Якщо дійде до голосування, чи будете ви особисто голосувати за цей законопроєкт? Я неодноразово висловлював свою позицію. Як фахівець в галузі конституційного права, не бачу жодних протиріч ні Конституції України, ні нормам міжнародного права, оскільки не може бути в країні, яка стала об'єктом злочинної агресії Росії, релігійних чи будь-яких інших організацій, які керуються з території Росії. Тому в даному випадку для мене відповідь очевидна. Я, звичайно, буду підтримувати цей законопроект. Не може бути будь-якого керування, в тому числі в сфері релігійної діяльності, з боку країни-агресора, а це жодним чином не порушує право на свободу світоглядові розповідання. Жодних заборон діяльності релігійних організацій ми не встановлюємо. Ми лише забороняємо їм керуватися тими настановами, які дає країна-агресор. А ми ж розуміємо, що церква країни-агресора з політичною владою – це практично одне й те саме. Чітко і зрозуміло. Дякую. Федір Веніславський, народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки.